цей день ми питаємо наших колег із інституції Євросоюзу і посольств країн-членів, що для них означає все до вишиванки. Для мене вишиванка – це нас надав. For me, вишиванка is about dignity. Freedom. Краса України. Стихість. Bravery. Символ і традиція. Heritage. Резилієнця. Inner strength. Freedom. Нескореність. To pay tribute to the lonely and rich country of Ukraine. Solidarity. Вишиванка – це дрес-код. Спадщина. Перемога. Сила. Dignity. Слава Україні. Pride. Freedom. Незламність та незалежність України. Ukrainians' love of nature and distinct sense of place and culture. Вільна Україна. Identity. Кохання. National culture. Сімейні цінності. It's cool. Це круто. Вишиванка – дух перемоги.